Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 10 грудня. Сьогодні у випуску. Сумчани простилися з учасником АТО Ігорем Косточкою, який загинув під час відпустки. Прозорі земельні відносини. Сумські аграрії надіслали свої пропозиції парламентарям. Перший і єдині в Україні. Науковці СНАО випустили в світ німецько-українське видання для аграріїв. Загадкова смерть. Учасник АТО Ігор Косточка загинув не на полі бою, а у Сумах під час відпустки. Бійця знайшли у непритомному стані 4 грудня на перехресті вулиць Першотравнева та Садова. Медики діагностували у чоловіка закриту черепно-мозкову травму. Три доби боролися за життя Ігоря, але той, не виходячи з коми, помер. Сьогодні бійця провели в останню путь. Це саме той двір, де бійця 15-го батальйону територіального відділення оборони Ігоря Косточку 4 грудня о 6 ранку знайшли непритомним. Людина була, очевидно, в тяжкому стані, тому що попередній діагноз, який повідомили працівникам міліції, медичні працівники, закрита черепно-мозкова травма і також мозкова кома 1-2 ступеню. У військовослужбовця при собі не виявили ні документів, ні грошей, ні мобільного. Згодом сумчанка принесла до відділення міліції опалені паспорт і військовий квиток на ім'я Ігоря Косточки. Міліція відкрила кримінальне провадження по факту вбивства. Проте розглядаються інші версії того, що сталося. Можливо, це був нещасний випадок, упавши з висоти власного зросту, можливо, до цього причетні якісь інші особи. В ніч з 7 на 8 грудня в нейрохірургічному відділенні обласної лікарні, не виходячи з коми, чоловік помер. До своїх 40-х іменин Ігор не дожив місяць. Сьогодні рідні, друзі, товариші по службі та сумчани прийшли віддати шану загиблому. З Ігорем призивались в місті і попали в один взвод. И получается, он был в моем экипаже. С самой подготовки это человек, на которого можно было положиться. Выполнял все задачи, все поставленные. Никогда не подставлял товарищей. То есть вообще неконфликтный, абсолютно спокойный, преданный своему делу. Настоящий товарищ. До війська Ігоря Косточку мобілізували в березні з перших днів АТО. Там він служив зв'язківцем у батальйоні територіальної оборони. До Сум приїхав у відпустку. На днях мав повернутися на службу. Він приїхав в відпуск, ми зустрілися, він приїхав в відпуск, він покупав товаришам обмундирування, тому що холодно. Зустрічався з товаришами, все-таки длинний період времени його не було. До призову Ігор Косточка працював на заводі імені Фрунзе шліфувальником. Колеги згадують, був майстром на всі руки. Руководство нашого цеха чекало, коли він прийде, тому що спеціаліст, одним словом. Тихий, скромний, скромніший чоловік, спокійний, заботливий отець, це взагалі просто не передати. Без батька та чоловіка залишилася дружина і 16-річна донька. Поховали сумчанина, як і інших героїв, на алеї почесних громадян. Слідство триває. Ніна Паустовська, Сергій Матенко, АТВ. Як зробити земельні відносини прозорими та залучити в аграрний сектор інвестиції? Про це під час круглого столу представники громадських організацій говорили із аграріями Сумщини. Зійшлися на тому, що перепоною для розвитку галузі є надмірна централізація повноважень Києвом, недосконала законодавча база і, як наслідок, корупція. Однією з головних проблем розвитку земельних відносин є надмірна централізація повноважень державними органами влади, говорить заступник голови обласної ради. Усі рішення приймаються у Києві, а там почасти не мають повної інформації щодо ситуації на місцях, або ж не переймаються її вивченням. Ми всі розуміємо, що там, де більше тіні, там туди ніхто не йде. Ні інвестор не йде, ні той, хто хоче працювати на землі. І це викликає дуже великі проблеми якраз саме в питаннях розвитку наших і сільських територій, і взагалі регіонального розвитку. Абсолютно вірна постановка питання, що все, що стосується людини, надання їм послуг і вирішення питань, повинно бути віддано на базовий рівень ради.
це сільська селищна рада чи міська рада. Організатори круглого столу закликають аграріїв Сумщини більш активно формулювати проблеми, які заважають роботі. За словами директора Інституту регіонального розвитку, ніхто краще самих аграріїв не може виявити ті прогалини в законодавстві, які перешкоджають громадам використовувати земельні ресурси або створюють умови для корупції. Знаєте, скільки гектарів зараз так умовно бовтається в повітрі, землі обробляються, правоустановчих документів немає, місцеві ради не отримують фінансування, можливо, і аграрій готовий був сплатити ці гроші, але за діючими нормативами він це не може зробити. З цим погоджуються і самі аграрії. На Сумщині говорять, не створені умови для охочих працювати на землі. Я особисто мав дуже багато можливостей цієї осені поспілкуватися з селянами. Що ви думаєте, за три останні роки в Охтирському районі конкретно отримали землю для особистого селянського господарства кілька чоловік. Регіональний центр міжнародних проєктів та програм провів дослідження стану земельних відносин у низці областей – Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій та Дніпропетровській. Результати невтішні. Дослідження будувалося наступним чином. Ми сформулювали певну низку гіпотез, які спробували перевірити. Ну, відразу скажемо, що більшість гіпотез, більшість тих тестів, які ми перевіряли, вони не виправдалися або виправдалися не повним чином. Серед гіпотез, що не підтвердилися, забезпечення рівного доступу до земельних ресурсів. Дослідження показало, інформація про ділянки, які можна взяти в оренду, приховується. У деяких районах посадовці посилалися на конфіденційність або державну таємницю. Саме тому пропозиції, озвучені під час круглого столу, будуть передані до аграрного комітету Верховної Ради. Дмитро Сіменко, Віталій Вірченко, АТВ. Перші і єдині в Україні. Науковці Сумського аграрного університету підготували та випустили в світ спільне німецько-українське видання «Аграрна економіка. Фермер». Підручник переклали з німецької та адаптували до українського читача. Унікальний двотомник уже підкорює свою читацьку аудиторію. Посібник «Аграрна економіка» має німецьке коріння і є еталоном для аграріїв Заходу. За 20 років існування за кордоном дістався і до України у своїх кращих традиціях. Над формою та змістом кілька років працював колектив перекладачів та науковців СНАУ. Перший базовий «Фермер» вийшов рік тому. Другий том «Фермер професійний» побачив світ цього місяця. Вона є унікальною. Чому? Тому що… По-перше, вона розбита на два томи за рівнем своєї інформації, за рівнем своєї складності. Тому вона може використовуватися, починаючи від фермера і закінчуючи представниками великих аграрних холдингів, де застосовуються найсучасніші, найостанніші технології, які є в сфері аграрного бізнесу. Тому це я б назвала як настольна книга. Фермери зізнаються, до сьогодні їх єдиною настільною книгою було застаріле радянське видання. Тепер мають чим оновити професійну бібліотеку. За 20 років вже змінилося дуже багато, нові технології. Так що я переглянув обидві ці підручники і хотів би сказати, що людина, яка хоче йти в майбутнє, потрібна ця книга кожному. Повнокольорова та ілюстрована, книгу перекладали доступною і простою мовою. Відтак вона може слугувати як для фахівців, так і для студентів. Отметить колосальную работу, которую проделали коллектив аграрного университета, которые смогли подготовить обе эти книги, мало того, что перевести, но огромную работу по обработке материала, который здесь был. Вот, и в итоге это вылилось действительно в лучший учебник, который сейчас есть на бывшем постсоветском пространстве по данным тематикам. Вот, причем лучше с разных позиций, как с точки зрения наполнения, так и с точки зрения исполнения уже полиграфического. Обидва томи вийшли накладом 4 тисячі екземплярів. За рік перше видання реалізували на 80%. Сподіваються, що і продовження знайде свого читача. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Вона буває ніжною, теплою, а головне – завжди чуттєвою. Цю техніку ще порівнюють із подихом вітерцю. У художньому салоні чергова виставка акварелі. На цей раз все українського масштабу. Докладніше – далі. Ніжні й ароматні, здається, запах цих осінніх квітів у повітрі. Натюрморти, пейзажі, музика фарб звучить м'яко та щиро, як і личить справжні акварелі. Вона вся будується на відчутті, вона якби спонукає до імпровізації, і цим вона дуже цікава.
Свою роботу Микола Жулінський писав з натури. Надихали сумського художника рідні серцю пейзажі над озером Чеха. Відчуття якоїсь свободи, могутності цих дерев, через які просвічувалося наше білосніжне таке місто, воно дуже вразило, і тому під таким враженням виникла ця робота. Більше 30 картин та з десяток відомих в мистецьких колах прізвищ – з Івано-Франківська, Запоріжжя, Одеси, Харкова, Чернігова та Полтави. Роботи цих митців сумчани ще не бачили, а присвячена виставка акварелі – пам'яті нашого земляка, художника Миколи Нікітенка, якому 23 грудня виповнилося б 70. Він любив такий, як на російській мові говорять, подвіжний матеріал, який йому давав швидко і ловити якісь моменти природи. Він дуже любив в токарях замалювати тих старих бабусь. На превеликий жаль, так вийшло, що він рано пішов від нас, 54 роки. І це дуже жаль. Він би ще міг обагатити нашу спілку. Кажуть, що акварель не дає права схибити, бо усе відбувається миттєво, тут і зараз. Акварель, вона дуже м'яка, дуже емоційна, чуттєва і філософська. Художник Кайдан з Чернігівщини вразив мене своїм місячний ніч і натюрморт з квітами. Кожен тут може знайти картину до душі, адже магія акварелі є в кожній. Анна Світлична, Віталій Вірченко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Ніни Стоян. З вами в студії був Сергій Діденко. Залишайтесь на АТВ.